Зміни у державі охопили і судову систему. У цьому переконана голова Івано-Франківського окружного адміністративного суду Оксана Лучко. Водночас відзначає, виявили недоліки в роботі попереднього керівництва. Інформацію про це надіслала у різні установи. Тепер очікує на відповідне реагування. Ініціювала проведення Державної судової адміністрації України позапланового аудиту відповідності та фінансового аудиту в нашому суді, за результатами якого було виявлено ряд порушень, зокрема, що стосувалося судового діловодства, було виявлено порушення втручання в систему авторозподілу справ і виявлені були ряд фінансових порушень, які були допущені у своїй роботі керівником апарату суду Гуркової, начальником відділу бухгалтерського обліку та господарського забезпечення Баган та колишнім головою суду Череп'єм. Крім того, голова суду розповіла, вже є випадки, коли справи вирішувалися шляхом досудового врегулювання спору. Втім, передбачає, що сторони, по суті, домовляються між собою та знаходять компроміс. Така практика доволі поширена у світі. Як свідчить практика, скажімо, Канади, то у них 80% позовних матеріалів, що надходять до суду, вирішується в порядку досудового регулювання. Тобто тільки 20 залишається, які вже розглядає суд, що значно розвантажує суд. Крім того, для сторін це є економічно вигідніше, тому що судитися, скажімо, в європейській державі це є надто дорого. А так сторони досягають компромісу, ще не, скажімо, не пройшовши всю ту судову процедуру, яка буде, звичайно, затратною. Між тим, як повідомила посадовець, у суді є декілька позовних заяв від люстрованих чиновників.